Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Зараз говоримо про таке. Дніпровська автошкола запускає всеукраїнський благодійний проєкт «Водійське посвідчення для переселенців». Сьогодні в наших гостях Микита Нем'яти, керівник навчального центру «Автошкола», Юлія Донгаузер, координаторка проєкту, та Марія Шуліченко, менеджерка по роботі з клієнтами. Я вас вітаю. Пане Микито, вам доброго слово. Дня. Розкажіть, будь ласка, що за проєкт, для кого, наскільки він масштабний? Проєкт, ми сподіваємося, що буде дуже масштабний. Він на всю територію України. Проєкт присвячується, і він ми його створили з командою для жіночок, переселенок, які вимушені були з тих регіонів нашої країни, де їм небезпечно приїхати у регіони більш безпечніші і там навчитися правилам дорожнього руху, навчитися водінню та отримати водійські посвідчення. Чому саме так і сама ідея проєкту була? Справа в тому, що у перші дні війни до нас, до учбового центру, почали звертатися жінки з благанням, що хоч якось навчіть, будь ласка, хоча б завести автівку, хоча б сам виїхати з двору, тому що у багатьох жінок чоловіки пішли хто у тероборону, хто у ЗСУ, і вона залишилася сама. Часто таке буває, що з дитиною, і їй потрібно було виїхати. І вони почали ці жінки писати нам у соціальні мережі, дзвонити з благанням, що хоч якось там допоможіть, розкажіть, запишіть якісь відео тощо. Тому ми вирішили, ми записували, звісно, річ відео і намагалися у безкоштовному форматі, було за самим обмежений часом наші інструктори, але ми намагалися, що ми змогли, робити. І зараз вже пройшло там близько там 40 десь днів, ми вирішили зробити такий масштабний проєкт на всю країну. Ми дуже просимо усіх людей, небайдужих, блогерів, інфлюенсерів, якихось лідерів думок, будь ласка, розповсюдити інформацію про цей проєкт, тому що ми дуже хочемо, щоб максимально більш було дівчат, жінок, які би подали до нас заявки і потенціально. Сразу скажу, що ми всіх не зможемо навчити, бо вже, якщо не помиляюсь, там більше 700 заявок за 2 дні було, але ми будемо намагатися максимально більше жінок навчити. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, детальніше про формат. Саме всеукраїнське, і як це буде відбуватися саме навчання? Доброго дня ще раз. Щодо формату. Наразі, вже сьогодні на нашому сайті учбового центру буде Google-форма, яку може заповнити будь-який бажаючий приймати участь в цьому проєкті та навчатися разом з нами. Щодо організаційних моментів, Google-форма буде доступна в Instagram-сторінці учбового центру «Автошкола» та на сайті. Як вже сказав Микита, наразі заповнено більше 700 заявок. Це велика кількість. Ми поки що не встигаємо так, як ми хотіли би швидко обробляти ці заявки, але будемо намагатися робити все, що від нас залежить. Щодо організаційних моментів, то це чому всеукраїнський проєкт? Тому що наразі в нашій країні
кожна людина, бажаюча отримати водійське посвідчення, може навчатися в онлайн-форматі, тому що це а, безпечно, б, у будь-якому місці, потрібно лише тільки підключення до мережі інтернет, тому що це буде на платформі Zoom, це буде в форматі відеоконференції, тобто це не записані відеоролики якісь, да, там ми надаємо посилання на YouTube, навчайтеся, любі, ми вам організовуємо. Ми не тільки організовуємо, ми ще й в форматі живого спілкування навчаємо жінок, чоловіків, але зараз ми говоримо тільки про жінок. Тобто кожна людина може навчатися, де їй зручно, і потім ми, як автошкола, реєструємо її для подальшого отримання водійського посвідчення. І через період часу, це зараз у нашій країні, згідно закону, 3 місяці, через 3 місяці жінка може піти до будь-якого сервісного центру МРЕО, це стара назва, сервісний центр, це нова назва, в будь-якій області. Ця інформація також є, ми будемо її організовувати і розповідати кожному. Тобто прийти і здавати екзамен, отримати водійське посвідчення в будь-якій області нашій країні. Тобто тому цей проєкт є всеукраїнським, кожен може в будь-якому місці, де йому безпечно, почати навчання і потім отримати водійське посвідчення на свій вибір. Дякую. Будь-які області. Пані Марія, розкажіть, будь ласка, а ви, власне, менеджерка по роботі з клієнтами? Тобто, безпосередньо ви спілкуєтеся з цими жінками, я правильно розумію? Так, я спілкуюся саме з цими жінками, обробляю теж заявки, і дуже такі історії читаєш. Розкажіть, будь ласка, да, які ж жінки до вас звертаються, і яким жінкам все ж доводиться відмовляти? Як сказала Юля, в нас вже більш 700 заявок, ми їх намагаємось оперативно обробити. До нас звертаються жінки, які поїхали зі своїх домівок, які залишилися самі. У багатьох чоловіків вони або в ЗСУ, або в ТРО, і їм таке, це війна стала несподіванкою, і ніхто не мог так цього якось спрогнозувати чи підготуватись. Тому жінки вони залишились самі з дітьми, їм важко, і ми розуміємо, як їм важко. І ми хотіли трішки допомогти в цьому, тому що у багатьох залишилися автомобілі, на яких вони, у вас є авто, але ви не можете евакуюватись, тому що ви завжди, чоловік був поруч, чоловік водій, він, це якось у нас так уже найчастіше так, що чоловік – це водій, і жінки залишилися в такій безпорадній ситуації. І ми хочемо показати, що водійське посвідчення наразі – це дуже важливо, тому що раніше ми вже не придавали такої уваги, не приділяли, що ну можеш, то можеш так возити машину, але зараз це питання безпеки та рятування своєї сім'ї. Швидкісного рятування. У всіх є діти, у деяких є домашні тварини, і не всі беруть так, немає місця вільного у машинах. І тому ми хочемо сказати, наскільки це важливо зараз отримати водійське посвідчення. І ми хочемо нашим жінкам, які переселилися з гарячих точок, які покинули свої домівки, допомогти отримати водійське посвідчення. Обучити їх і курсу ПДР, і навчити їх з інструктором водіння, щоб вони в якійсь екстреній ситуації змогли швидко рятувати свою сім'ю. Тому що в такій ситуації вони зараз голови своїх сімей, коли їх чоловіки, вони боронять нашу країну. Скажіть, будь ласка, які регіони подають заявки? Ну, я маю на увазі гарячі точки. В нас дуже багато заявок з Маріуполя, з Харкова, з Донецької області. Є такі жінки, які приїхали і до нас, Дніпро, і поїхали на Західну Україну. Але, як сказала Юля, це у нас проєкт всеукраїнський, і подати заявки можна з будь-якої точки України, і ми всі обробимо, всім приділимо увагу, і вже плануємо на наступному тижні запустити першу групу наших жінок, переселенок, і будемо приділяти їм увагу, і вже почнемо навчання, щоб вони к літу вже змогли отримати водійське посвідчення.
Пане Микито, розкажіть, будь ласка, щодо тих переселенок, які безпосередньо проживають тепер в Дніпрі. Чи зверталися вони до вас з проханням саме про практику? Ну, також безкоштовно. Так, зверталися, але це було на самому початку, я вже про це казав. Зараз будемо відверті, що у людей, які переселилися з таких міст, як Маріуполь, наприклад, Харків, то в них навчання водінню у минулий місяць не стояло на першому місці у житті, тому що люди адаптувалися до міста, до того, де їм жити, де їм отримувати справку, довідку про тимчасово переміщену особу. Тому, але зараз потрошку почали, і ми ще хочемо оцією акцію трошки відволікти психологічно, тому що водіння воно дуже відволікає від усього того, усієї тієї кількості негативної інформації, яка зараз лунає. Да? Тому це ще і така психологічна розгрузка для жіночок. І цією акцією ми хочемо їм усім показати, що можна, от, незважаючи на усе, приходити, ходити, навчатися, відволікатися та інше. Але ми намагаємося тільки в онлайні зараз проводити, да, наше заняття, тому що дуже складно у цей час, особливо якщо тривога буде лунати, да, тому організаційно ми вибрали для себе шлях тільки в онлайн-режимі зараз навчати, да, а координувати вже з інструктором по містах країни, в тому числі по Дніпру, вже у телефонному режимі, да, тобто тет-а-тет з інструктором, щоб навчалися водінню. Не знаю, до кого питання, я озвучу, ви вже відповісте. Чи будете поділяти групи на тих, хто хоче навчатися, чи автомат, чи механіка? Чи все ж навчаєте лише тільки автомат? Наразі по групам люди організаційно будуть навчатися в одній групі, це неважливо, механіка це буде чи автомат, тому що ПДР, воно однакове для всіх, правила дорожнього руху, тобто вони не розділяються на механіку чи автомат, а вже згодом, коли правила дорожнього руху будуть опановані, це правильне слово, Ян? Да? Да. Ось, тоді, коли з правилами дорожнього руху ми умовно опанували їх, да, поставили галочку. Ми координуємо з по готовності кожного з тих, хто буде навчатися, координуємо з інструктором в їх місці. Тобто на початку навчання ми будемо фіксувати місто, координувати з інструктором потім на вибір. Це буде або механіка, або автомат, тому що зараз можна здавати і на механіці, і на автоматі. Якщо ти здаєш на механіки, то у тебе буде водійське посвідчення без якихось там кодів спеціальних. Якщо ти здаєш на автоматі, в тебе буде код, який тобі дає право керувати транспортний засіб тільки з автоматом. Тобто це буде також, ми про це обов'язково скажемо всім, і це вже на вибір буде. Пані Марія, до вас ще буде питання. Можливо, ви казали, що багато історій так чули від жінок. Яка розповідь вас вразила найбільше? Може, щось пам'ятаєте? Напевно, найбільше. Є дівчата, котрим ось 18-19 років, вони зовсім такі молоденькі, вони тільки починають своє життя, і вони пишуть, що батько поїхав захищати країну, вони там лишились з мамою, з бабусею, і вона пише, що в неї відчай, тому що вона сидить у підвалі в Маріуполі, в них є машина, але вона не має змоги водити, не вміє, і вона каже, якщо б в мене було водійське посвідчення, то я би виїхала з мамою, з бабусею, і ти... Тобто дівчата зовсім молоденькі, вони вже піклуються про свою сім'ю, хочуть її якось захистити і звертаються до нас з проханням навчити їх безкоштовно, тому що вони не мають змоги оплатити, навчити водінню та отримати водійське посвідчення. Ми можемо зачитати. От я так, у нас історій таких дуже багато.
Коли ми тікали з Сєвєродонецька, ми перевозили хлопця після операції. Пішки він би не зміг евакуюватися, а до евакуаційного поїзду чи автобусу не дійшов би. Тому можу сказати, що наша машина врятувала йому життя. Крім того, може бути таке, що чоловіка не буде поруч, якщо знову прийдеться тікати. Або його треба буде підмінити, якщо не можна буде зупинятися. Вірогідність врятуватися з авто значно вища, ніж без нього. Набагато швидше їхати, ніж бігти з двома дітьми. Справді, історії вражають. Не будемо ні в жодному разі агітувати про те, що там можна їздити без водійського посвідчення. Однак в таких ситуаціях, коли от людина в Маріуполі, і хоча б якщо вона може без того посвідчення сісти в автівку та врятуватися, я правильно розумію, Микита, то в цьому випадку, якщо немає посвідчення, це не так критично. Ні, це зовсім не критично. Ми вже якось теж сам з вами розмовляли з цього приводу. Перш за все, сама велика цінність – це життя людини. Якщо є загроза цьому життю, то ПДР стають на другий план. Скажімо так, згідно ПДР, звісно, людина не може керувати транспортним засобом. От, це всі добре розуміють. В нашому проєкті йде річ не тільки про організацію та подальшу видачу водійського посвідчення, а ще й те, що ми людям будемо розказувати, навчати їх практичним навичкам керування транспортним засобом. Тобто, навчати водінню, ПДР, звісно, теж не менш важливий, тому що якщо людина тільки вміє керувати, але не вміє більш нічого, то вона теж наражає саме себе на небезпеку, вона може потрапити у ДТП на ближчому якомусь перехресті, не знаючи банально на яке світлофора їхати, де знак, який та інше. Тож все ж ази треба почитати і вивчити. Так. Дуже дякую вам за те, що до нас сьогодні завітали, за справу, яку робите. Знаєте, в мене кожного дня тут спікери тільки волонтери допомагають людям, рятують життя, і коли я спілкуюся з такими людьми, я точно знаю, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Микита Нем'ятий, керівник навчального центру «Автошкола», Марія Шуліченко, менеджерка по роботі з клієнтами, та Юлія Нунгаузер, координаторка проєкту. Говорили про те, що так Дніпровська автошкола запускає всеукраїнський благодійний проєкт «Водійське посвідчення для переселенців», який, перш за все, направлений, так зроблений для жінок, які найбільше в гарячих точках. З вами була Анна Гробанчук. Дякую за увагу.